З імпровізованої сцени на сходах драмтеатру у Тернополі заклики до людей їхати у Київ лунають увесь день. У наметах біля пам'ятника Незалежності від 9-ї ранку почали записувати охочих. Серед них і чоловіки, і жінки, які зголошуються на негайну відправку, відмовляючись від особистого. Я там живу в Києві, але я приїхав до Тернополя, тут мав свої справи і бачу, що така справа, що треба їхати до Києва. Дивилася день, другий, третій, просто я вже не можу більше сидіти, я збираюся. Якщо там якась буде моя потрібна допомога, я не знаю, яким чином. Бодай стояти, бодай їсти, бодай що-небудь. Я поїду, бо я просто не можу сидіти вже вдома. Самі їдете чи з кимось? Поки що сама, а там буде видно, син має двоє малих дітей, він не має можливості, там буде видно як. Кілька сотень тернополян зголосилися на поїздку чи не відразу, кажуть у пункті запису. До Києва їх везуть автобусами. Зараз формуємо автобуси. Автобуси дають навіть від міської ради 10 автобусів. Формуємо людей і зразу відправляємо на Київ. Тільки формується один автобус, зразу на Київ. Протягом дня будуть відправлятися автобуси на Київ. Пополудні до приміщення третьої школи приїхали перші автобуси. Саме звідси і відбуватиметься відправка людей на Київ. Поки люди сідали у автобуси, водії заповнювали документи на перевезення. Втім, коментувати щось на камеру відмовляються. Врешті організатори виїзду запевнили, що відправка людей на Київ правомірна. Вже є багато, дуже багато людей, вже є сотні тернополян, які записалися до виїзду на Київ. Дорожній контроль буде їх супроводжувати, аби їх ніде не зупинили по дорозі, аби вони спокійно доїхали до Києва. Чимало людей у Тернополі на поїздку у Київ самоорганізувалися. Хто потягом, а хто своєю автівкою. Плануємо виїжджати своєю машиною в обід. Ще збираю колегів, друзів, знайомих, багато бажаючих. До всіх, кого обдзвонив, всі відзвонюють і кажуть, що готові їхати, і ще своїх колегів беруть. У мене машина має 8 місць і практично пару дзвінків і вся машина вже забита, що люди готові їхати на Київ, відстоювати свої права і боротися за своє майбутнє. Із собою люди в більшості беруть запаси їжі і теплі речі. Їдемо на мирну акцію, тобто нічого зайвого ми не беремо. Тобто це не є жарт чи не є якась відмазка, нічого зайвого не беремо. Окрім того, враховуючи, що може робитися по дорозі, бо є вже інформація, мені прителефонували з Києва. Просто люди, які побачили мій допис в соцмережах, що я їду, і попередили, що на в'їздах в Київ вже блокують автомобілі, які їдуть з інших регіонів, ніж Київ.